Це село Губин. За сніженими дорогами дістатися сюди важко. Та й люди зайвий раз не потикають носа на вулицю. Гамірно лише біля місцевого дитсадочка. Сюди й заходимо. Тут сьогодні гості. Одна із кандидатів на посаду голови Вінницької ОТГ – Оксана Нерода. Жінка розповідає, чому вирішила балотуватися та які першочергові завдання ставить перед собою у разі перемоги на виборах. Вирішила балотуватися на посаду голови ОТГ, тому що я проживаю на тій території, мені ця територія не є байдуже. Те, що в першу чергу треба буде для людей вирішувати, ми будемо старатися все зробити, щоб покращити життя і щоб наша громада розвивалася. Але першочерговим завданням я вважаю те, що на нашій території є кілька бюджетоутворюючих підприємств, треба налагодити тісну співпрацю з ними, щоб розвивалася ОТГ, а так само розібратися із земельними питаннями, і з питаннями оподаткування, і з питаннями наповнення нашого бюджету. А чи знають, хто така Оксана Нерода, та чи бачать її мешканці, до прикладу, села Озютичі на посаді голови всієї Вінницької ОТГ? Не звик ніколи критикувати інших, шукаю завжди позитивні риси в тих, хто, на мою думку, є найбільш достойний, найбільш заслуговує. Серед них якраз для мене є очевидним кандидатом Оксана В'ячеславівна Нерода, людина, яка любить людей, розуміє їхні проблеми, любить дітей своїх власних і школярів. Ну, це, напевно, то ті риси, які притаманні людині, щоб знати біди і проблеми людей простих. В школі села Павловичі, де Оксана Нерода наразі є директором, запевняють, що саме вона безсумнівно зможе покращити життя створюваної Вінницької громади. Вона має хист навіть спілкування з людьми, тому що це є досить таки гарна риса. Вона може підходить до кожного, знає, як правильно поступити в тому чи іншому. Вона має свою таку думку. Однією з претендентів на перемогу у виборчих перегонах Оксану Нероду вважає і голова Локачинської райради Володимир Мазурок. Щоправда, запевняє посадовець, аби довести свою спроможність керувати громадою у 12 сіл, кандидатці доведеться добряче потрудитись. Вона є така завзята, енергійна, і якщо є бажання працювати, я думаю, що час все розставить на місце. Тому її ж просто треба, кажуть, переконувати людей в тому, що вона хоче, своїми переконувати чим? Тими своїми здобутками, які вже вона здобула. Кому з кандидатів усміхнеться успіх та хто, зрештою, посяде крісла голови і депутатів Вінницької сільської ради, безсумнівно вирішувати виборцям та частково долі. Головне, аби обранці громади виправдали очікування людей та господарювали з розумом. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.